Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Національний банк врегулював валютні коливання і зафіксував вартість національної грошової одиниці на рівні 29 гривень 25 копійок за 1 долар США. Відтак банки могли продавати валюту із відхиленням не більше 10% від визначеного курсу. І то до 14 квітня в офіційних обмінниках продаж валюти населенню був заборонений. З початку війни 24 лютого Національний банк перейшов на режим фіксованого валютного курсу. Тобто курс гривні по відношенню до міжнародних валют є зафіксованим. Це важливо для забезпечення можливості купляти стратегічний імпорт по фіксованій ціні і в цілому дозволило стабілізувати економіку України на початку війни. А вже 21 травня НБУ відпустив курс. Утім, банкіри пояснюють, більшість валютних операцій здійснюється у безготівковій формі. І саме для цього сегменту ринку зі скасуванням валютних обмежень мало що змінилося. Більшість операцій на валютному ринку здійснюється в безготівковому сегменті, де, зокрема, продають та купують безготівкову валюту експортери та імпортери. Таким чином, імпортери можуть закуповувати валюту за курсом, який близький до курсу продажу валюти експортерами. У разі виникнення дефіциту валюти на ринку, НБУ закриває його продажем валюти з міжнародних резервів. Користуючись фіксованим курсом, підприємливі українці вивели з держави понад 2,5 мільярди доларів за допомогою операції «Квазікеш». До них належить поповнення електронних гаманців, брокерських рахунків, купівля віртуальних активів чи криптовалюти. Усі ці лазівки також були прикриті шляхом впровадження ліміту на переказ коштів для інвестиційних компаній. Перший місяць можна було здійснювати так звані операції «Квазікеш» та переказ коштів за кордон. Квазікеш – це коли ми купуємо щось за кордоном, хоч насправді ми поповнюємо свій закордонний рахунок за кордоном. Це схоже за логікою операції. Але з травня місяця квазікеш операції так само були заборонені і залишилася тільки можливість переказу за номером картки peer-to-peer на міжнародні рахунки і зняття готівки за кордоном. І саме зняття готівки за кордоном, зокрема переселенцями, які виїхали з України і активно користуються гривневими картками, породило новий вид сучасного туризму – валютного. Значна частина операцій з гривневими картками за кордоном – це зняття готівки з банкоматів. Помітна частина цієї готівки потім повертається в Україну і потрапляє на нелегальний готівковий ринок. Тобто, де-факто, дефіцитні валютні ресурси можуть витрачатись на непріоритетні для воєнного часу потреби, що зараз вкрай важливо мінімізувати. Покривати дефіцит готівкового валютного обігу Нацбанк не хоче і не може. Тому для приватних банківських структур дозволено списувати кошти з карток українців за ринковим курсом. Іншими словами, конвертувати гривню за кордоном стане невигідно. Національний банк зняв обмеження на встановлення курсу, за яким банки списують з рахунків клієнтів кошти в гривні, якщо клієнти розраховуються гривневими картками за кордоном або знімають з карток готівкову валюту. Тобто курси валют, ще раз повторю, можуть змінюватися залежно від вимог ринку та змін ситуації в цілому. Усі інструменти застосовані фінансовим регулятором – реакція на сьогодення. Вчора держава потребувала жорстких обмежень, а нині змушена закручувати гайки валютною лібералізацією. Такі кроки мають наблизити фінансовий ринок України до стабільності і мінімізувати амплітудні коливання валютного курсу. Водночас банкам дозволено продавати лише ту кількість валюти, яку вони придбали у населення. Це вирівнює умови для банків порівняно з обмінниками, що сприятиме підвищенню ефективності готівкового ринку та зменшенню коливань обмінного курсу на ньому. Те, що мало статися 3 місяці тому, долар майже по 40, трапилося нині. Дива не вчинилося. І сьогоднішня ціна іноземної валюти в офіційних небанківських обмінниках більш-менш реальна і наближена до ринкової. Її здорожчання напряму залежатиме від подальших кроків населення. Якщо воно не створюватиме штучний попит на капітал, то й ціна долара-євро, відповідно, не підскочить.